Наталя Власова відвідує храм щонеділі. Зазвичай ходить з родиною, сьогодні прийшла одна. Розповіла, що символізує для неї свято та про традиції, яким слідує родина. Сім'я, таїнство, надія на краще, на мир, на спокій, на здоров'я моєї родини. Завжди на свята ми приходимо до церкви. Ну так вийшло, що в цей я зараз тільки сама прийшла. А вдома ми зберемося всією родиною і будемо славити Христа. Біля входу розмістили вертеп. Отець Олександр з парафіянами має освятити колиску, в якій стилізована немовля – символ народження Христа. Прийшли на службу військовослужбовці 299-ї бригади тактичної авіації імені генерал-лейтенанта Василя Нікіфорова. Це 18 бійців різних конфесій. З військовослужбовцями прибули строкової служби, просто щоб вони відчули святкову атмосферу, познайомитись з Різдвом, з богослужінням, передати ту атмосферу, як віруючі святкують, тому що багато військовослужбовців взагалі мало знайомі з звичаями християнськими. Річний Ігор Мудрий прийшов до костюму з дружиною. Відвідав його з 1992 року. Для чоловіка Різдво – найголовніше свято. Це приход Спасителя нашого Ісуса Христа в моє серце, в мій дім, в мою родину, в мою сім'ю, в мою батьківщину, в моє місто. Це дуже світле, велике свято, яке я просто більше свято не мав в нашому житті. Ще є свято Воскресіння Господнє. На державному рівні католицьке Різдво відзначають з 2017 року. Різдвяна літургія у костюлі тривала 2 години. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.